Це виїзд з Бердянська в напрямку безпосередньо Маріуполя. Якщо заглибитися від проїжджої частини далі в поля, там цих ліній оборони вибудовано неймовірно багато. А це місце ще окремо цікаво тим, що саме там Бердянський аеропорт відомий тим, що там були гелікоптери, відомий тим, що туди летіли атакамси. От. Я думаю, що це чергова лінія оборони навколо аеропорту. Ще в кінці 22-го, на початку 23-го року, саме навкруги аеропорту окупанти побудували три лінії оборони окремо. Ці три лінії оборони не допомогли. Сьогодні вони, здається, додали ще одну саме до аеропорту.